бо насправді, коли наша міська рада прибрала слово «експертні» з назви громадських експертних комісій, це не просто було прибране слово, а справді була змінена ідея взагалі створення і функціонування таких комісій. Бо насправді, коли дуже уважно прочитати те положення, яке вивішено було на сайті, воно, до речі, зараз ще не оновлене, то відповідно саме чому вони експертні, ці комісії? Тому що процедура виборів і процедура відбору тих активних громадян нашого міста, які можуть реально допомогти за тими чи іншими напрямами роботи, а дійсно їх було 5 основних. Відбиралися люди, які мають або досвід, вони мали довести всередині тих, хто голосував, вони мали довести свою професійну спроможність, робити зауваження на достатньо високому рівні. І, безумовно, оце слово «експертні» стосувалося саме цієї роботи. Це не просто красиве слово, яке сьогоднішній день, на жаль, вже нівельовано, і багато хто так зневажливо ставиться до усіляких експертів, але насправді ця ідея, вона була основна. І, до речі, я хочу сказати, що дійсно на теренах України ми перші і поки що єдині, кому вдалося саме заснувати громадські експертні комісії. До нас дуже часто звертаються по досвід наші колеги з інших міст. І навіть останнім часом запрошували провести такі семінари, роз'яснити, як нам вдалося саме долучити експертів від громади до роботи наших, відповідно, виконавчих органів. Стосовно вашого запитання, чому не зібралася оця координаційна рада, я просто зараз, як один із ініціаторів створення громадських експертних комісій, хочу вам відповісти, що насправді координаційна рада не мала повноважень вищого органу контрольного всередині громадських експертних комісій. Координаційна рада була призначена для того, щоб налагодити спілкування між комісією з транспорту, наприклад, комісією з ЖКХ, комісією з бюджету, бо насправді ми вирішуємо більшість питань, які взаємопов'язані. Бо, як і Максим розповідав, це і будівництво колектора, і євродвори, і будь-які питання, вони завжди між собою корелюють. Тобто це і ЖКХ, і транспорт, і майно, і так далі. На жаль, можливо, була в цьому і якась наша вина з боку громадських експертів, усіх, не виключно нашої комісії, тому що ми намагалися цей процес зробити демократично. Хтось, можливо, не зрозумів функції цієї координаційної ради, можливо, не було якогось бажання працювати на користь усіх комісій. І, на жаль, ця координаційна рада не зібралася, і саме це стало підставою для того, щоб ми працювали кожен окремо в своїй комісії. Саме тому ми сьогодні звітуємо за результати роботи власне нашої комісії, тому що ми всі ці 10 місяців ми насправді працювали, я думаю, що ви зрозуміли з наведених цифр. І, безумовно, будемо надалі все ж таки наполягати на тому, щоб наша влада до нас прислухалась і внесла зміни до тих документів, які сьогодні прийняті. І, відповідно, я думаю, що наші помилки попереднього складу і наші кроки, вони напрацьовуються сьогодні, у нас немає досвіду такого широкого. Я думаю, що ми це виправимо і якимось чином будемо враховувати наші помилки, можливо.